шабля – це унікальна жниварка від компанії «Агроспецсервіс». Ми налагодили повний цикл виробництва з нуля. Розробка проєкту жниварок тривала понад 3 роки. Конструктори детально опрацювали кожен вузол. І все це, щоб поєднати у шаблі такі риси, як якість та надійність. Деталі жниварки виготовляються на найсучаснішому обладнанні для лазерного розкрою та на листозгині із ЧПК. Для виготовлення окремих деталей ми використовуємо лазерне зварювання. Самостійно виготовляємо шнеки, використовуючи спіраль італійського виробництва. Перед фарбуванням всі деталі проходять піскоструйне очищення, а фарбуємо їх на сучасній лінії порошкового фарбування. Шабля – жниварка з українським серцем для українських полів. Всім привіт, народ! Слава Україні! І я радий вас вітати в себе на каналі. Жнива, друзі, повним ходом. Жнивуємо, завершили ріпак. Навіть не було часу щось перекурити, легенько підбили підсумки, ви їх вже бачили на каналі, і шуруємо далі пшеницю. Я толком навіть ще не був в полі, біля комбайнів з пшеницею, раз там вночі зробив кілька ходок і все. Ось, а сьогодні вас чекає мега цікавий контент, тому що сьогодні ми збираємо наші демо-пшениці. Сьогодні буде дуже цікаво все. Сьогодні буде спеціально запрошений гість. Я думаю, всі і так прекрасно зрозуміли. Дядько Ігор Миць приїхав нам трошечки допомогти. Враховуючи той момент, що нам на післязавтра обіцяє дощ, і враховуючи той момент, що ми домовились з ним, що він нам забере вусати, як я люблю казати, пшениці, то ми так з ним трошки договорилися, що він нам забере все демо, тому що неважливо, чи великий, чи малий комбайн, а демо ділянці треба приділити як мінімум цілий день. Тому краще ми не будемо втрачати свого темпу на збиранні пшениці, а дядько нам допоможе, все одно стоїть без роботи. Ну і заодно для вас буде дуже цікавий контент, так що, друзі, насипайте нам лайкосів, що мені, що дядьку Ігорю. В кінці будуть цікаві цифри, в кінці будуть цікаві висновки, тому, друзі, печемо до роботи. Зараз трошечки навіть покажу вам комбайна домінатора в роботі і втікаю возити від лексіонів зерно. Ну, а вже завтра включуся більш конкретніше, і завтра вже ми з вами більш поговоримо про остисті пшениці від компанії «Лідея». Тому не знаю, як вам, мені дуже цікаво, чи потягаються вони з мастодонтами теперішніми пшениців. Я бачу вже результати багатьох демок по Західній Україні. Тому я розумію, що чекає приблизно і нас по урожаю. Я приблизно собі знаю, а ви чекайте кінця відео, додивляйтесь обов'язково. Цифри будуть, я думаю, не менш вражаючі, ніж на ріпаку. Так, друзі, ну що, ми на полі. Перший сорт у нас від компанії ДСВ. Дебіан. Що, як пшеничка? Буде 10 тонн? Але я так на око вижу, що не порівнюється, що мені 7,5 самурай дав, то тут. Тепер дивіться різницю між Петросом і Патросом. Вас треба було вчора кликнути, в мене був представник ДСВ Україна Олександр, я знаю, що він мене дивиться, то ми з ним вчора на ту тему поговорили, я вам зараз перекажу його слова. От і що в мене, що у вас, я різниці не... Папа, мама, він від нього зроблений, тільки тут є підмішана українська якась пшениця, і
то його сорт ніколи вам не ляже, а той лягає аж бігом. То є саме перша різниця. І той раніше, ніж той. Верніше, Патрас раніше, ніж Петрос раніше, ніж Патрас. Так що зараз ми тут потихеньку, дядько буде працював, я буду возити, а знімати вже будемо конкретно завтра. Того, що лекціони простоювати теж не мають ніякого права. Так, ну і все, і далеко не відходячи від каси, беремося до роботи. Прекрасний комбайник, ми колись мали такого, ну, 76-го, я ним особисто працював, просто бомбезна була історія, це дуже-дуже схожий до нього. Ну все, з Богом, друзі! Красота! Такого зігзагами сіє, доки мені насіння вистачало. Ну добре, що я не спитав, як зробили. Там вже дуже є багато таких. Ага. Вчора я ж мій молодів поставив. Це мені вже чудово. Я думаю, завжди з ребенком. Всі коридори кризують. Але вже вони зустрічили. Треба їх не поповнити. Ні, чесно, не б'є, файно. Ліпше як на городах, тут розвертатися легше. Розкошено, ти собі по кругу розвернувся і все. Все, друзі. Повозилися і на нині хватить. Решта вже завтра буде день. Завтра буде трошечки вільніше часу. І завтра ми трошечки познімаємо з вами. Так, в нас тут почав крапіти легенький дощик, але на вологість це не повпливало, як бачите, за комбайном. Куриця пилюка. Газончик спокійно встигає відвозити. І поки наші лексіони переїжджають з площі на площу, то я ще знову маю час трошки заїхати, глянути, як тут справи на демоділянці. Ну і наступні йдуть сорти від компанії КВС «Стромболі». Теж мені цікаво глянути, що вони тут насиплять, бо по ДСВ все було дуже прогнозовано. Вчора, я ще раз кажу, був у нас тут представник компанії ДСВ Сухенька. І ми собі трошки поговорили, і в принципі думки зійшлися, і в принципі цифри підтримують ті думки, які ми вчора проговорили. Якраз завершуємо крайній сорт від компанії ДСВ, це продуцент. Глянемо, що з того всього вийде. Цифри цікаві, цифри хороші. По ДСВ цифри прогнозовані, тому що сорти ДСВ сіємо далеко не перший рік. Сорти ДСВ вже трохи знаємо, тому можемо щось приблизно наперед собі продуматися. А от про КВС сказати нічого не можу. КВС колись давно сіяли ще кубус, ну а зараз вже не сіємо нічого, може щось виберемо з сьогоднішнього демо, теж буде дуже цікаво. Дядькові цікаво попрацювати з нами,
тому що дядько ще ніколи не молотив такої врожайності цим комбайном. Каже, перша понижена і ледво-ледво суне. Звісно, на такого комбайна це величезна врожайність, це величезне навантаження. Але я вам хочу сказати, що він справляється дуже пристойно. Дивіться, навіть можу отак зразу з льоту показати по втратах. Дивіться. Жодної зерненки. Жодної. Дивіться. Що старий комбайнер, то старий комбайнер. І тут не здуриш. Може десь, звісно, є. О, їдну знайшов. То якась щупленька. Де вона? Во вона. Бачите? О. А. Зараз я її досягну. О, дивіться, яка вона щупленька, то вона по-любому мала вилетіти. А так, клас є клас, по втратах такі комбайни регулюються просто бомбезно. Головне з розумом підійти. Ну, а в дядька досвіду, вагон і маленька тачанка в тім питанні. Зараз, до речі, спитається, які тут вже жнива для нього. Підозрюю, що десь близько 25-х жнив у нього. Ну, 23-25, зараз дядько точно скаже. Ось, завершується історія з ДСВ на цей рік. І зараз перейдемо на КВСи. Теж дуже цікаві пшениці. Глянемо, пристріляємося. Ну і звісно, в кінці буде табличка. Сьогодні просто знімаємо, як то кажуть, першу частину відео. А завтра буде вже основна. Йдемо покатаємося. Що здибав? Одну насіненку і таку щупу. А я не для себе шукав, я знав, що ви там чисто молоді. Я глядачам показував втрати. Так, як КВС, трошки рідонький, так? Трошки вже зеленцю на нього вийшло. А ну глянемо в трубу. Сипи трошки відчутно менше. Ну побачимо, все ваги розсудять. Так, друзі, ну що, маємо вечір. Дядько Мись дуже круто попрацював, зібрав всі ділянки ДСВ, зібрав всі ділянки КВСу і взяв одну ділянку РЖТ. Реформ. Цікава пшеничка, всі прекрасно знаєте. Ну і з КВСів на даний час саме цікавіший це талант чи талант. Ось, цифри ще не буду говорити, але цікава пшеничка. Дивіться, яка грубеча, класна. Зараз ще щось дядько скаже, як вони в нього враження про обмолов. Щось скаже, яка йому пшеничка за сьогодні саме більше сподобалась. Ну і завтра його знову чекає трошечки роботи. Але він нам дуже величезну справу зробить, тому що за сьогодні хлопці знов десь з 80 гектарів забирають пшениці. А враховуючи те, що йдуть дощики, то і ми не, скажімо так, не вирвали з контексту своїх комбайнів. Це нам дуже-дуже сильно на руку і дуже велика подяка дядьку Мицю. Ми з ним домовимось, але окрема вдячність на загал має бути. Так що, друзі, не перемикайтеся, додивляйтесь відео до кінця. Зустрінемось з вами завтра. Для нас ціла ніч попереду, а для вас так воно щолк. І вже маємо завтра. Ну що, друзі, дай наступний. Коли є можливість познімати такого, ну, скажімо так, не молодого комбайна, то її не треба опускати. Ще трошки і такі комбайни будуть вважатися раритетними. Хоча нічого їм по факту не бракує, вони ще будуть в умілих руках, особливо таких як дядька Митя, працювати і працювати довго і нудно. Тому, знаєте, то та техніка, яка ще була зроблена інженерами,
І вона має величезний запас по віковій, скажімо так, характеристиці. Тому працювати ще той комбайн буде довго-довго. Печа вже знову машина. І зараз буде відвантаження, і переїжджаємо на наші остисті пшениці. Ну що, друзі, переїхали ми на ділянку, де в нас посіяна остиста пшениця. Почали ми роботу, але тут ще є один безостий сорт. Почали ми з нього. Це сорт Soriel від компанії Lidea. Дядько перестановився на покоси, тому що треба пайовикам лишити трошки соломи. Ну і трошечки незручно вийде, тому що приходиться починати роботу з середини ділянки, ну, але вже інакше не буде, тому що розпочати так чи інакше мусимо з безостої, щоб не мішалася одна з другою. Я не впевнений, що ми щось будемо лишати собі сіяти, але практику роботи ми не можемо міняти, тому робимо так, як завжди. Тому і спочатку йде безостий сорт, потім підуть остисті сорти. Оцей мені дуже сподобався. Дивіться, які тут колосюги. Класнючі. Ну і дивіться, яка того року пшеничка, вона як бочка. Вона витримала ту всю жару, спеку і налилася нормально. Так що є надія тут також на хороші результати. Так, ну що, друзі, пішли в рух наші вусаті пшениці. Перший з них. Перший з них сорт Сумчузо. Як на мене, трошки більша густота, ніж на безости. І вона такою хвилею йде. Теж доволі виповнене зерно, грубе. Я думаю, що цього року наші безості пшениці не так сильно попереду від остистих будуть. А то не дивина остисті пшениці, вони зазвичай мають по сухості якісь кращі. А посуха в нас стояла із місяць часу, тому травні. Тому не дивина, друзі, що вони насипають нас. Хоча цифри з ваги це розкажуть нам більше, ніж наші відчуття. Але ми маємо знімати і то, і друге. Красота лельон. Так, друзі, наступний сорт від компанії Lidea. Сорт Софру, чи Софру. Як правильніше, чесно кажучи, я навіть не знаю. Одні говорять так, другі говорять інакше. Теж доволі пристойно виглядає.
я б сказав, навіть круто. І теж досить класно насипає. А може навіть найкласніше наразі серед всіх остистих. Це вже, а ні, це ще на другий сорт. Ну він краще сипе, чим попередній. З нетерпінням чекаю цифр, щоб подивитися, хто ж все-таки переміг в битві остистих пшениць. Ну я вам скажу, дуже круто насипала. Я вже з нетерпінням чекаю цифр за цей сорт. Дорогі. Ну, має бути пристойний результат. Зараз я подзвонив на мого, допитався, що вона заважила. І переходимо до наступного сорту наших остистих пшеніців. Це в нас Соліндо. Так, Соліндо. Теж доволі непогано виглядає. Ну, густота, дивіться, яка серйозна, тому теж є надія на хороший результат. Поки що візуально мені сподобалося це, що ми тільки що молотили, сокру. Ну, але побачимо. Вага всіх розсудить. Пшениця КВС Лазулі, крайній сорт нашої демоділянки. Теж доволі прекрасно сипе. Тут її, правда, трошки більше було, але вже майже повний бункер. Зараз треба дядька пиняти. Я замість маячка повного бункера стою, не доїдемо до кінця. А шкода. Все, друзі, завершуємо наш обмолот демоділянки, завершуємо черговий серйозний відрізок роботи по пшениці. Залишається лише підбити підсумки, ну але це буде вже аж ввечері. Зараз я їду дискувати, от там трактор мій стоїть, купа роботи, все на купу і не даєш собі ради. Ну не то, щоб я жалівся, просто констатую факт. Ввечері приїду на вагу, витягну всі дані, складу табличку, ну і завтра відзніму, скажімо так, кінцевий шматочок відео з цифрами і з легеньким аналізом, як то кажуть, по гарячих слідах. Тому додивляйтесь відео до кінця, далі лишається саме цікавіше. Ну і не забувайте про лайки і підписку. Ну що, друзі, не відходячи далеко від каси, давайте будемо підбивати підсумки ще одного нашого етапу в нашому сезоні. Сезон, я повторюсь ще раз, надскладний, тому що погодні умови дуже і дуже нетипові для наших регіонів, тому як на мою думку, пшениця також не змогла розкрити свій максимальний потенціал. Але, як би то сказати, у нас ніколи не виходить ідеальний рік. Завжди нам погода щось мішає. Завжди нам погода хотіла б, щоб була кращою. Але якщо результати такі вийшли, як в нас вийшли, значить гріх жалітися, друзі. Тому що результатами ми довольні, як в товарці, так і в демоділянках. Товарку вже, в принципі, на завершенні, десь гектарів 70 чи 80 нам лишається до кінця обмолоту озимої пшениці. Ну так, йдемо так в середньому від 7 до 8 тонн, я думаю, що на 7,5 мали би закритися. І, в принципі, враховуючи ті ціни і враховуючи те, що в нас, ну, в більшості випадків йде третій клас, то можна, нема що жалуватися, можна миритися, як то кажуть. Ось, ну, а от взяти демку, то, скажімо так, я вражений.
я щиро і відверто вражений. Якщо, наприклад, Debian і решту там сортів DSV, скажімо так, то було очікувано. Reform Depot, раджетішні пшениці теж очікувано. То пшениці від компанії Lidea, остисті чи вусаті, як я люблю казати, пшениці, мене щиро і відверто вразили. Друзі, я їх вам показував кілька разів за сезон, я робив огляд цієї ділянки. Так, вони прекрасно розвивалися, вони гарно кустились, враховуючи те, що я їх трошечки зарідко посіяв, ну, скільки я мав насіння, стільки і розтягував, як то кажуть. Потім вони прекрасно пережили ту спеку, яка в нас тривала. Я розумію, що в нас 36 спека, то не то, що було там на півдні чи в центрі, але для нас це була неймовірна спека. Дозволю нагадати, що, наприклад, минулого року стовпчик термометра висувався за межі 30 градусів в нас 7 разів. 7. А тут, напевно, тижня 2 жарило 36, і це було просто вау. Отож, друзі, вашій увазі табличка. Як ви бачите, Debian лідер, 10 тонн з гектара, якщо перерахувати на 14-ту вологу. Другий Reform, прекрасна пшеничка. Ну а третя Solindo, ви бачили, я з дядьком Мицем молотив. Ну реально крута пшеничка, реально виповнене зерно. Реально 9,5 тонн, там без кілька кілограмів, це просто вау-ефект. Так же ж само і Софру, цей самий сорт, ну схожий, скажімо так, це також вусатий сорт пшениці. Талант від КВС, це, скажімо так, зазвичай він не має класності, це переважно фуражна пшениця, тому і він дав такий результат. Ну а далі Депот. Теж непогана пшеничка, продуцент, Спенсер, артист, і далі пішло Штруби, і, скажімо так, всі решта. Навіть не враховуючи, дивіться по таблиці, жодної пшениці нема нижче 8 тонн. Ортеус від Штруби так просів, тому що там були величезні проблеми зі сходами, там щось з насінням, якісь були мутки, непонятні, я дотепер і не дослідив, ні я, ні представники компанії Штруби. Вона приїхала просто без схожості, ми її посіяли, як звикли всі пшениці, вона була всередині ділянки, ми не могли нічого там, скажімо так, намутити чи ще щось, то тільки питання до схожості цієї пшениці. Стояло, скажімо так, питання весною передіскувати і засіяти там якоїсь ярки, але ми щось так подивилися, не мали часу. В результаті того вона трохи накустилася, вона там закрила трошечки, але дядько не дасть збрехати місць, там берізки було вагон. Вона вся зелена була, то видно і по вологості, 18% вологості, через то і так вона просіла. Я не хочу нікого вигороджувати, нікого цей, просто констатую факт, бо все одно спитається, чому вона так жорстко просіла. Ще раз повторюся, просто скидаю кашки та перед пшеницями Lidea, я щиро і відверто вражений, друзі. Ну, а далі питання в кожного буде своє і рішати кожному по-своєму. Сіяти остисті пшениці чи безості, це, ще раз кажу, питання привички, питання побажань, питання, напевно, клімату, бо вони чуть більш посухостійкі, от південь-схід, центр, от там такі пшениці будуть показувати себе відчутно цікавіше, чим безості німецькі, я б сказав, такі сорти. Ну, а тут на заході, враховуючи таку спеку, також треба приглядатися до остистих пшеніців. Ми для себе експеримент зробили, експеримент дуже вдалий, я задоволений, що я попробував його посіяти, задоволений дуже результатами, ну і ви пишіть свої враження, як вам така пшеничка. Мені дуже цікава ваша думка, тому поділіться, якщо можете. Ну, а на цьому будемо відео завершувати. Попереду ще купа цікавої інформації, ще будемо збирати всі наші експерименти, всі наші цифри, тому підписуйтесь на канал, хто не підписався. Ставте нам вподобайку за нашу таку важку, відверто важку працю. Ну, а я буду знімати далі. Ну, а зустрінемося в нових відео. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним Силам України! Щастя, здоров'я, много еліт!